Так, привіт, підписники. Тема сьогоднішнього відео буде в нас передній кардан. Так. Прикол у них який буває? Обично в них проблема за цим пильником. Він зачасту лопається. Зараз вже випускають пильники ці, що вони заходять на сам вал сюди і ось сюди. Ну, змінена тут повністю конструкція. Зачасту він проривається, виганяє смазку і здається у нас звук звідси. Ну, сьогодні я попробую його зняти, подивитися, що там. Можливо, якщо на ньому шліци, то це заміна повністю, його потрібно робити. Будемо дивитися, що з ним, і далі приймати рішення. Поки все. Так, цю сторону відкрутив. Іде у нас тут головка на 8. Болти всі однакові, йдуть ось з такою дугою спареною. Откручую зараз цю сторону. Так, виймається воно доволі просто. Пооткручував дві сторони, звідси стукнув трошки молоточком по цій грані. І воно вискочило. Тут воно, ця сторона просто рукою прижимає, вона уменшається в розмірі. Ну, виглядає так всередині. І тут. Нічого сверхъестественного. Все доволі просто і зрозуміло. Так, ну, тут у нас, дивимося, маркування є 52 099 49 9 АГ, а тут 2402. Це у нас буде маркування самого кардана. Так, ну зараз буду знімати кришку, дивитися, що там всередині, є чи смазка, чи немає, як воно все виглядає. Ну я вже бачу, що, скоріш за все, проблеми з ним немає. На самом деле смазка є везде. Так, поки все. Так, хомут в 4 руки акуратно зняли, так, щоб він тут вийшов з цього зазорчика. Ну, тут нема особо на що дивитися. Граната гранатою. Ось так воно виглядає. Ось дивіться, нема нічого. Витираю і набивати новою. Це йде також пластмасовий. На пластмасові треба кращі хомути ставити, бо в мене, виходить, пильники на колесах поспадали з обох сторін. Отак що з пильниками, цими пластмасовими, нам треба дуже класні хомути. Ну, нема тут особо на що дивитися, повторюсь. Тут змазка є. З цієї сторони тут уже вопроси будуть. Закатано воно тут і закатано воно тут. А потрібно зняти кришку, наприклад, якщо розшплінтувати оцю гаєчку контрошайбу скинуть. Треба це все розбирати. Тут ще буду думати, як це все зробити, бо воно завальцовано. І ця сторона, і ця. Отак от. Пильники, в принципі, потріскані, але вони цілі. Тут пильник абсолютно цілий. Так, цю сторону зняв через те, що тут на шліцах був стук такий. От відчувалася вібрація. Смазка є і тут всередині. Знімається. Воно, бортик цей трошки як завальцований. Прийшлося його вистукати по кольцу, зняти кришечку, потім зняти колечко цими щіпцями. В результаті пильник оттягнуть, щоб він перескочив оцю товщину. І зняти. Ну, по шліцам вони то цілі, але якийсь люфт присутствує. Перемазую
шліці ті житимуть ще. Присутствує вироботка. Ось можна замітити. Тут. Так, тут виходить хомут назад поставив. Тут перемазав. Зараз сюди в кришку теж остаток наб'ю і ставлю кришку назад і буду збирати. Якщо шум пропадатиме, хоч на деякий період, це буде означати, що все-таки проблема з цією вироботкою, що шліцами. Так як там є люфт, можливо там є і шум. Отак, буду збирати і буду дивитися, чи пропадатиме звук. Далі буде. Все протираю і ставлю назад. Так, другий день, другий кардан. Це у нас буде вже задній. Ну тут я бачу система аналогічна, як там. А з цієї сторони, я так розумію, потрібно відкрутити ось оці. Ось оці 4 болтика. Ну, я, по крайній мірі, так думаю. Розбираю його перший раз. Ну, далі буде. Ця сторона на 11. Ось сюди вона, оці ячейки гарно виходить. Тут просто легенько наклонив його вниз і воно вийшло. Тут потрібно би все позачищати наждачкою. Пардон, йожиком. Ну і сам непосредственно задній. Тут іде у нас запотівання, явно він весь мокрий. Буду дивитися, що там. Ну, ця сторона предварительно люфта нема. А там буде видно. Так, якщо дивитися по змазки, то її тут немає. Воно сухо. І навіть тут вже пішов такий накат, коли смазка пересихає. Так що, можливо, тут з хрестовини йде гул. Люфта як такого немає, але і смазки тут немає. Я зробив намітку, це із цим совпада, і зробив намітку на самому мостові, щоб вони совпали. Так, ну і тут я так само робив намітку, і на машині зробив намітку, щоб все совпало в свої місця. Не знаю, настільки це може повлияти на ход роботи, але можливо так що. Так, причина, пильник, він просто-напросто своє віджив. Ну і через нього виходить, виходить, смазка, і він становиться сухим. Так, якщо по-хорошому, то її треба міняти, бо вона, пильники ушатані. Тут кольця взагалі не можу розштопорити, вже он коброю бризнув, простукую наставочку по самому колечку, простукую, переворачую, стукаю посередині. Ну, я відчуваю, що хрестовину треба замінити буде. Ну, як мінімум, експеримент буде проведений, чи пропаде гул, тому що тут смазки не було і, в принципі, гул логічний може бути. По поводу міток, мітки краще ставити все ж. Бо, можливо, буде або якась вібрація. Тут газеліст є один, він каже, лучше намічати. Отак от. Все. Смазка. Тут також така підушатана. Збивається воно важкувато. Отак. Молоточок і іншим стукать. І от таким от макаром прокрутив і з тої сторони потихоньку, і воно, та кришка вилітає. Потім при нажатті отак от ми зжимаємо, і воно вилазить сюди. Це назвати її можна гранатою, тому що принцип схожий, хоча вона вважається шрус. А це діло я вичищаю, в ідеал не вимиваю, просто вичищаю.
зачасту старі такі, вимивання доволі може бути плачевно. Тому що там є свої забиті, якісь можуть бути старі раковинки, вони забиті. При заміні буде ще хуже. Тому просто витягую її, вичищаю, витираю, заганяю туди для шрусів. Отаке ось купив сьогодні чудо. Так, що в нас тут? Тут у нас коброю позаливав два боки, бо не витягуються кольця. Ну, з цим все понятно. Забив нової смазки туди. Також не мив їх. Тому що, в принципі, хрестовину, я думаю, я цю заміню. Із-за того, що там вже резинове уплотнення, їм вже підійшов. Ну, коротше, не працюють вони вже, так як резинові вже підустали уплотнення. Так звані сальнички, там можна називати їх. Вони вже все. Мені потрібно цю хрестовину, по ідеї, замінити. Ну, для чого я це роблю? Я розберу це все, перемажу, поставлю. Якщо в мене пропаде гул, 99%, що це хрестовина. Отак. Попередку змазка була везде. По задньому валу кардана тут також смазка є, тут смазки нема. Грішу все ж таки на хрестовину. Було висохше просто напроч. Отак от. Так. Змастив. Майже туди тюбик зайшов. Дуже обережно з цим металевим пильником. Тому що воно це кусок жерстянки. Щоб його не перекосити, акуратненько насадили, совпали в нас дірочки. І після цього ми акуратно по колечку, легенько, маленьким молоточком простукаємо, поки воно сяде. Ну тут, в принципі, все норма. Що в нас тут? Тут обережно, бо тому що оці ось два бока, вони дуже легко можна витягнути. Коли солідол там набитий, або смазка для шрусів, тоді воно як вакуум утворюється, воно його тримає. В принципі, норма. Але коли ви знімаєте, будьте обережні, бо якщо воно випаде, там такий підшипник наборний, такими пальчиками йдуть. Якщо вони розсипляться, вони такі дрібні, ви їх не пособираєте. Це що стосується них. Тут, поки воно откисало, я робив цю сторону. Зараз буду питатися все ж таки витягнути ці кольця. Не знаю, чи витягну їх. Треба це зробити обов'язково. Навіть якщо хрестовину міняти, їх все рівно потрібно буде знімати. Тому максимально до цього відношусь з розумом. Простукую його по кольцу. Простукую його так, простукую. Саме колечко. Потім міняю, простукую серединку. Міняю його опять знову, жидкость протираю, але поки не шевелиться, сидять дуже добре. Ну, буду знімати їх і покажу, що там далі. Який результат? Простукував я його дуже довго, нічого мені це абсолютно не дало. В результаті лопнуло тут і колечко, те, що тут стояло, ось за те, що можна було взяти. Ну, не виходить воно звідти. Я при тому, що я його наніс туди, жидкості міняв різні, простукував, і так простукував, з усіх сторін, потім там заливав, нічого не дало, не виходить воно. Ну, в принципі, я думаю, там трошки жидкості туди потрапило всередину. Подивимося, як це вплине на сам звук, чи буде воно гул цей з'являтися, чи не буде. Але хрестовину однозначно замовляю, тому що пильнички ці маленькі, вони полопались, смазку однозначно в них знову вижене. Ну, і потім уже буду якось насильно звідти їх намагатись витащити. Ну, так от. Зараз буду ставитися назад, масло перевірив у задньому мосту і в роздатки. Майже взагалі туди капелька якась потрібно було долити. Ще передній міст провіряю, це збираю назад. Ну і буду слухати на результат. Якщо звук буде тихіший, це буде однозначно
потрібно замінити хрестовину, і після цього, я думаю, буде все добре. Якщо ж ні, то причина не в ньому. Але хрестовину однозначно потрібно замінити. Так, установка мені, в принципі, помогли оці мітки. Тут були в мене міточки, і тут були міточки. Коли я кинувся вставляти, воно зовсім не совпадає, десь так розвернуто. Таке відчуття, що ця частина трошки провернулася, коли послабилася. Прийшлось попасти одразу тут 2 болти. Після чого взяв клещі. Взяв клещі. Зацепився тут десь. А так. І почав проворачувати, поки він не вскочив сюди. Ну, після того, як вскочив, ось є ограничення. І з тої сторони так само там ограничення. Воно сіло, зажав. Ось і все. Ну, потрібно хрестовину міняти. І з цими кольцями прийдеться подовбатися, щоб їх зняти. Ось вони полопалися. І так вони і не пошевелилися ні разу. Так що купувати хрестовину, якось, не знаю, все ж таки звідти вибивати кольця і робити заміну. Ну, а після наживляю, потім йду навхрест, потім все дотягую. Провіряв масло, все в пределах норми. Так, ну ще здам назад, подивлюся у цьому мостові, що там. Ну, в смислі, в тому мостові провірять уровень і все. Так, що я зробив далі? Я відправив кардани на дефектовку, передній і задній. По задньому, я вам показував, не знімалася хрестовина. Ось і по задньому. Так, не знімалася хрестовина. І я купив навіть хрестовину, але забув її відправити, коли відправляв. Навіть коли відправив, десь чи в мосту, в хвостовику залишилась кришка пильника. То коли я відправив, я попросив їх, щоб вони після дефектовки цього всього діла, через те, що вони після того, як ми знімаємо, нас буде мастило звідти виганяти. Вони їх завальцовують, оці края. Тому я їх попросив, щоб вони знайшли кришку і завальцували. Нехай мені дорахують і все. Після дефектовки, що ми бачимо? По моїх карданах вони мені сказали, що гула тут бути не може, дефектів таких значних не виявлено. Я їх попросив, щоб вони прибрали по передньому кардану, по шрусу. У нас тут були, я показував, вироботка. Вони розкатали, вони сказали, нема смисла відрізати і там робити щось нове. Це, по-перше, дорого коштує, по-друге, воно не має таких великих проблем. Тому вони його катнули трошечки. Це все діло відбалансували. Не пам'ятаю, було в мене тут чи ні. Але по цьому місці я 100% бачу, що це було зроблено. Це була явно дефектовка зроблена. По хрестовині я їм розповів, що я знімав, воно не знімалося, я його залишив, щоб вони змазали. То вони сказали, що ця хрестовина дуже гарна і вони дуже добре ходять, краще її не чіпати, в неї проблем таких нема. Зараз це стало ось як туго ходити. У мене це все просто теліпалося. Ну, ці змазував я сам, вони його так просто замотали в кучку, щоб воно трималося. Ну і поставили свої нові кольця, і при балансіровці, при дефектовці, пардон, вони, видно, що приварили тут. Що я помітив? Перший день після того, як я був розібрав, я помітив те, що у мене таке було відчуття, що у мене почалися первоначальні проблеми якісь із коробкою, тому що після того, як я це все діло гарно поперемазував, і хрестовину також, оці місця, то в мене при зупинці авто відчувалося, що коли я зупиняюсь, таке як
толчок происходить. Це означає, що в мене у цьому місці стало ще краще вал цей ходить, і ця вироботка стала більш відчутною. Тому, коли у вас таке відчуття є, це не означає, перше, що у вас коробка автомат, а те, що, можливо, ще у вас кардани. Тут вони мають розкатати і цієї так званої вібрації, яка з'явилася у мене після десь через день, я помітив, що в мене з'явилася невелика вібрація знизу. Тобто, із-за того, що все стало гарно змазано, і хрестовина також, в якій мастила не було, то відчувало, що навіть з'явилася невелика вібрація. От так от. Але по гулу я помітив, що, можливо, його стало трохи менше. Тому вирішив віддати їх на дефектовку. Це все за 2 моста. В моєму випадку мені обійшлося 3200 гривень. Але вони тут практично, ви бачите, там дефектовка по 600 гривень. І там дефектовка, і шруси, там воно по 600 гривень. Доставка в них безкоштовна. Туди і назад приїжджав воно за їх рахунок. Ну так, трошки вони підфарбували його, що воно в них було. І відбалансували, головне. Тут у мене змазали і тут у мене прокатали. Ну і завальцювали. Також важливо ці края. Тому що коли я поїздив, що я помітив? Я ж розбирав їх, через 2 дні розбирав знову. І я помітив, що звідси смазка виходить. То якщо ми його не завальцюємо так, як вони завальцовують, то на обертах в нас буде виганяти сюди смазку. Так, ще що. Що я помітив? Коли знімав другий раз, я помітив, що один із болтів відкрутився. Це означає, що ці болти ми маємо фіксувати на стоп-різьбу. Прикупив 2 тюбика, стоп-різьба, одна для часто розбираємих деталей і не для часто розбираємих. Тут будемо використовувати не для часто, але там все повичищаю і все буду показувати. Так, на даний момент поки все. Ще що хотів відмітити. Так як зараз я знаходжусь тут сам в гаражі, а яма коротка, і зробити одну, а потім другу сторону, це потрібно перепарковуватись і потрібно було б їздити на одному кардану. Тому я вирішив все ж таки не їздити на кардану, хоча ми це на нашій роздатці можемо робити. Я просто поставив нейтрал і замок зажигання вимкнув. А потім роблю задню, откатую назад, роблю передню. Все, готово. Коли знімав, то навпаки. Зняв передню, прокотив і зняв задній кардан. От так от. Промиваю бензином. Після промиваю розчинником, обезжирюю. І в мене буде стоп-різьба от така, фіксатор. Це купив, буде для тих, що знімають часто деталі. Це для тих, що рідко. Після промивки так виглядає. Так роблю з усіма болтами. Ще я коли відправляв кардани, перед тим купив хрестовину і хотів її замінити. Що мені сказали по цій хрестовині карданщики? Вони сказали, що це гімно, хоч воно і німецьке, але краще, ніж та, що в мене зараз, вона 100% ходити не буде. Також прикупив нашу, вона дорогуща, для такого маленького об'єму, 120 мг. Вона коштує, по-моєму, 650 гривень, щось таке. Це присадка, хто не знає, для самоблоків. Якщо у вас вони померли або їх немає, вам присадку цю лити не потрібно. Це в мости йдуть. Вони у роздатку вони не льються, вони льються в мости. Також мені товариш підсказав, що в нього також джип, що навіть оцей об'єм ділиться на якісь частини, в залежності від того, де ви їздите. Присадочку цю прикупив на случай, якщо в мене все ж таки зовсім ніяк не поміняється обстановка із
з моїми карданами. Буду думати, як іти далі. І один із варіантів виходу є налити присадку в передній міст. Зазвичай це людям допомагає, але якщо це довго, як, наприклад, у мене з самого початку купівлі авто, то, і, скоріш за все, там потрібно проводити якийсь ремонт. Але все ж таки потрібно буде мені злити з переднього кардана повністю масло, залити нове масло. Масло в мене залишилося ще з того разу, коли я замінював масло. Отаке масло. Залью, там його 1 літр туди зайде, плюс присадку. На початку налью присадку, потім до повного. Але цю історію, скоріш за все, я буду показувати, тому що я не показував вам промивку кардана. Можливо, я все ж таки буду його промивати, але можливо. Це трошки так, забігаючи наперед, якщо що буду це робити. Також спрей з бензином і промиваю тут різьбові з'єднання. Після того буде розчинник і також буду це все діло промивати. Почекаю, поки висохне. Так само заливаю сюди. Тут потрібно, вони не сквозні, потрібно буде їх повитирати там, щоб не було все сухенько. І після того буде наноситись пару капель на різьбу. Стоп різьби. Ну і буде це все діло збиратися. Прикол. Я думав, що вони глухі, а потім ширнув туди, а воно провалилося. А вони також сквозні. Далі бризкаю для контактів в різьбу, щоб воно їх просушило. Сюди б ідеально підійшло для тормозів, то що йде спрей. Я його вважаю самим безполезним спреєм, але в таких ситуаціях він би виручив тим, що підсушив би цю різьбу і прибрав би всю змазку, яка там може бути. Хоча після розчинника вважав я, що буде воно сохнути швидше, але сохне воно довше. Тому для контактів продуваю, потім спрейчиком вскриваю це окошко, різьбу, болт, це все діло вскриваю і можна буде ставити. Тому що воно тут ні з чим не буде стикатися, просто щоб туди не попала вода і воно ніяк не контактувало з грязю, так як, наприклад, тут ось. Також буду наносити мідний спрейчик. Ось результат. Закручую до моменту, поки не тягнеться. Ну, в опис я вам скину. На динамо ключ, кому потрібно. І на хвостовик буде на гайку. Ну, на метрів скільки. Так, ця сторона закінчена. Пильник, да, залишився тут. Зараз його отверткою виковиряв. Тепер тут все промиваю. Наношу спрейчик так само, як там тут, і ставлю цю сторону. По цій стороні також закінчив. Все це діло затягнув. Тут також без динамо ключа. Відчувається, що тут різьби гарні, сплав болтів також гарний. Коли затягуєш, відчуваєш, що воно просто далі не піде. Ось так. Просто зумом затягнув все. По цьому також все. Провів тільки що тест-драйв. Ну, я б сказав, процентів десь 70 того звука пропало. Однозначно це тихіше, це 100%. Я на початку, коли виїхав, навіть взагалі думав, що його немає. А потім спеціально покатався вгору вниз, давав йому, щоб воно під нагрузкою відпускав педаль газу, і тоді звук знову з'являється при зупинці. То звук з'являється, але вже не так. Тому все ж таки, мабуть, я заміню масло і присадку налью вже мопаровську. Можна було просто налити туди присадку, але товариш мені підказав, що краще цього не робити, бо присадка та Абро, в неї одні компоненти, тут інші, щоб гірше не було. Ну от так. Зараз буду займатися заміною масла.
Масло злив, недавно міняв, але все одно якась воно чорнувате. Замість 1000 слів пропоную вам послухати. Відпускаю ногу. Торможу. Поки покатаюсь, подумаю. Присадка ця також не може одразу подіяти, і вона, скоріш за все, вона мені не подіє, тому що це зазвичай, коли пройшла заміна масла, нічого не робили і звук у вас з'явився, то додали присадочку і у вас цей звук пропаде. А якщо так, як, наприклад, зараз у мене, то, на жаль. І так, ситуація така. Катаюся вже 3-й день. Можу відмітити те, що гудіть це місце стало постійно, починаючи десь приблизно з 50 кілометрів, і воно гуде, і педаль потім пускаєш, воно гуде. Це означає, що при дефектованих карданах нагрузка стала більше на місце, де йде цей шум. Скоріше за все, цей гул йде із самого редуктора. Або там померли підшипники і п'ятно контакта змінилося. Тому однозначно потрібно цю роботу буде проводити. Зараз вже почав дивитися майстра, в моєму місці немає. Що можу відмітити після цього ремонту ще? Однозначно, після того, як я був зняв, перемазав, з'явились такі незначні удари, вібрація з'явилась. Після дефектовки це все пропало, але з'явився постійний шум. Поки вони були розбиті, можливо, нагрузка на них була менше на цей міст, на передній, або на самі ці підшипники, або на головну пару була менший, тому шум був менший. Можливо, п'ятно контакта трошки гуляло. Коли стало жорсткіше, нагрузка збільшилася. От так от. Так що тему з карданами я закінчу, тому що продовжувати її вже не бачу смисла. Ще, що хотілося відмітити по форсункам. По форсункам розход стандартний по місту 12 літрів. Стандартний, тому що так пише паспорт. 12 літрів. Перевіряв не один раз, заправлявся до повного, прокатував скільки, заправляв знову до повного і перевіряв. Місто це 11,5-12 літрів, якщо ще їздив десь по бездорожжю, це десь 12,5 до 13 літрів максимум. Якщо тільки місто 11,5-12. Це означає, що це стандарт. Стосовно форсунок. Так, по прийому. Ну, прийом шикарний. Якби не оцей звук, ну, я вам трошечки покажу. Ну, ось я їду.
Хоч тут така дорожка, така не дуже. Нема де особо газануть. Ну ось можу показати. Вали вона добре, потужності тут, дай Боже, з новими форсунками однозначно стала вона їхати краще, тому що кращий став розпил. Ну, однозначно, як мінімум, роботи з форсунками проводьте, як мінімум дивіться стан їх програмно, і сюди, в принципі, у вас, я думаю, проблем не буде. Ну, ось так. Ну, а тема по карданам закінчена.